Вам, звісно, це нічого не скаже, але я тільки що повністю записав огляд, але він не записувався, бо якийсь там глюк на карті пам'яті. Я півгодини стояв, розказував щось на камеру, і воно не записалось. Але це, напевно, було з користю. Неверно. Сьогодні ми будемо знайомитися з новими крутими Sony WH-1000XM5, як прийнято в народі, WH-1000M5. Це топові наушники ZNC, які вийшли в 2022 році з самого початку, але, на жаль, ми не змогли зробити вам огляд тоді, бо, ну, війна, ви розумієте. Але зараз вони до нас доїхали, зараз вони вже офіційно продаються в Україні, отож ми можемо їх порівняти з минулим поколінням, оце четверте, оце п'яте, і розказати, що в них класного і що поганого. Робіть собі чайочок чи кофійочок і починаємо. Перше за багато поколінь змінилася коробка. Тепер тут все дуже подібно до Bose. Прикольний екологічний картон, новий кейс, дуже крутий кейс, до речі, кабло і навушники. Але знаєте, чого нема? Нема адаптера для літаків. Ну, Sony, напевно, подумали, що зараз нам сильно літаки не треба, хто ж там буде літати, тому і не поклав. Почати треба з кейсу, бо тепер він цікавої форми, з якимись бічними лініями, більших розмірів, всередині ще більше преміуму. З'явилися м'які вуха, які забезпечують секюрність чаш, кабель тепер в ось такому органайзері. Наразі, якщо чесно, для мене це найкрутіший кейс, зараз я тут розшибу ноутбук, який взагалі існує на ринку. Бо дивіться, він гарний, він великий, він якоїсь прикольної форми і всередині. Боже, як все преміально, той органайзер. Але я не про це, я про те, що сюди можна класти і минулі покоління. Отже, профіт. Купуєте собі WH-1000XM5, четверті кладете сюди, четверті, а п'яті віддаєте. І що з цього буде, я не знаю, але ну, ви так теоретично можете зробити. Я все ж таки зараз додаток собі включу, знаєте, просто теоретично, щоб просто бачити, чи не зашакалить камера знову. Цей огляд. Самі наушники насправді стали абсолютно іншими. Наскільки мені здавалося, що вони абсолютно не змінилися. Знаєте, коли я дивився там фото, якісь огляди. От я думав, що четверте покоління і п'яте майже однакові. Насправді ні. Вони абсолютно різні. Якщо бути чесним, то по факту всі покоління тисячних були такою собі варіацією на тему MDR-1A. Погугліть, це дуже круті наушники, до речі, десь там даже мій огляд є. Дизайнери трохи надивилися на AirPods Max, додали трохи ніжних форм, але при цьому зрізали зовнішню частину чаші. Вийшло прикольно. Зробили не пласкі, а циліндричні дуги і кріплення схожі на ті самі яблучні вуха. Дали голов'ю більше простору для м'якої частини, яка зроблена зі шкіри. Матеріал той самий. Приємний пластик, софтач покриттям, збірка еталонна. Мікрофони тепер прикольніше виглядають і знаходяться от за тим таким грилем, да, за сіточкою бронзовою. Виглядає реально класно. Кнопки, USB-C роз'єм і індикація на тих самих місцях, де і були. Тут ніяких у нас змін нема. Розвертаються чаші тепер в іншу сторону, але тепер нас позбавили можливості складання, що для мене дуже дивно, то і можливість зробити меншим кейс, і взагалі просто зручність. Навіщо от неможливість згинати, ну, не зрозуміло. Керування, звісно, сенсорне, але у мене до нього спочатку були питання, коли я робив гучність вище, у мене просто переключалися треки. Знаєте, вам треба все ж таки зрозуміти, що у вас воно не отак сидить, дай ви виключно вверх крутите, а ось так. Тому вам треба трошки під кутом регулювати ту гучність. Але потім звикаєш, і з цим взагалі ніяких питань нема. Датчик приближення з лівої чаші сховали, але він там є, просто його закрили сіточкою. І що це значить? Це значить, що ви отак можете зробити, і музика поставить сама себе на паузу, але, якщо ви зробите ось так, то музика не буде себе ставити на паузу. Це було в минулому поколінні, це стало в цьому поколінні. Чому в наушниках за 400 баксів всього один датчик приближення, і він всього у лівій чаші, не зрозуміло. Sony, будь ласка, дайте мені відповідь на це питання в коментарях. Чекаю, дякую. Не знаю, друзі, як вони це зробили, але при тому, що наушники абсолютно однаково важать, що нові, що старі, на голові вони відчуваються набагато легшими. Я, по-моєму, зараз тут все плював, але от вони реально відчуваються легшими і зручнішими. Не знаю, як інженерам це вдалося, але факт є факт.
Сидять вони в міру ціпкою, при цьому, знаєте, так повітряно, тобто вони легко можуть спадати, вони не сильно для спорту, але ніякого дискомфорту немає. Я з ними спокійно просидів 5-6 годин і з першого разу нічого в мене не боліло. Іноді потребується така невеличка адаптація, знаєте, коли ви там перші 10-20 годин слухаєте наушники, у вас є дискомфорт в вухах, потім вони звикають. У мене було так абсолютно з усіма вухами, крім Beyer Dynamic DT770 Pro. Чому? Тому що це легендарні наушники, яким вже мільйон років. Sony WH-1000XM5 спокійно підходять для використання шапкою, тобто зимою використовувати буде зручно. Захисту від вологи, на жаль, нема, але це, знаєте, таке загальне питання до всіх великих наушників, бо жоден бренд майже, крім Apple, своїми AirPods Max, не мають захисту від вологи. Але і у Apple він IPX4, тобто не максимальний, і сильно мочити їх також не можна. Sony пішли досить дивним шляхом по покращенню звуку і знаєте, як вони його покращили? Вони взяли динамік 40 мм, який був у минулому поколінні, і обрізали його. Тепер тут 30 мм, ну точніше вони не обрізали, просто новий поставили. І коротше, ви самі можете зрозуміти, що змінилося в звуці. Він став не таким широким, трошки, знаєте, гулким і не таким, звісно, деталізованим. І це прикро в таких дорогих і преміальних наушниках. При цьому бас дуже сильно підтягнули. Тепер у нас не майже аналітичний звук. Я про бездротові наушники, тобто він в минулих Sony реально був такий дуже деталізованим і, можна сказати, приблизно рівним. А тепер він м'який, ніжний, пряний і бархатистий, який сподобається більшості меломанів. Але, як на мене, минулі покоління грали доросліше. І саме на минулому поколінні, от як на цьому, четверт, можна було слухати Dire Straits, Pink Floyd і шукати оці всякі цук. Тепер, на жаль, якісь деталі можуть піти в ліс гуляти, і ти їх не почуєш. Також порівняв звучання з Technics A800 і скажу, що Technics A800 грають краще. Вони грають приблизно так, як минуле покоління. Також порівняв звучання Sennheiser Momentum 4-го покоління, і воно приблизно однакове з VH1000 HM5. Але проблема в тому, що Sennheiser Momentum 4 грають також гірше, ніж Sennheiser Momentum 3. Ось така математика Sennheiserівська. Коротше, стало спірно якось, знаєте, я не можу сказати, що звук поганий, але, як на мене, він трошки не такий деталізований, не такий широкий. Да, він більше підійде для попа, для електроніки, для загального кола користувачів, але для мене він став таким гіршим, можна сказати. Але все ж таки, я дуже раджу вам прийти в магазини портатив, їх зараз 2 штуки по Києву, гуглять адреси, просто приходите і слухайте будь-які наушники, і зараз тут є декілька коробок у нас, якщо ще не продали, XM5. Тому приходите, слухайте і пишете коментар, сподобалося вам чи ні. Я, звісно, про звучання. Магазин, то він еталонний, всім подобається. Тепер про те, що дійсно тут покращили. ANC. Active Noise Cancelling, по-моєму, так, да? Це коли ти всіх кенселиш. Тобто, знаєте, кенселінг таке. Ти взяв і закенселив всіх. Включив ANC і всіх закенселив. Але це все жарти, насправді ANC тут, напевно, найкращий зараз на ринку. Раніше в тих же самих XM4 він був класний, але ти іноді міг порівняти з Bose QC45 і десь там у Bose краще, десь у Sony, ну приблизно однаковий рівень. То зараз ти береш ці наушники, ти розумієш, що ти просто глухий, ти нічого не чуєш. То ANC адаптивний, ти спочатку, знаєте, от долю секунди чуєш, як хтось розмовляє, потім оп, заглохло. Бо як це працює? Так, що 8 мікрофонів ловлять цей шум і в притовій фазі пускають вам у вуха. І ти дійсно майже нічого не чуєш. Покращення ще й в тому, що тепер у нас нема цього білого шуму. Знаєте, коли пш-пш, ти активуєш ANC, якийсь там шумок є завжди такий фоновий. Тут його взагалі при активації ANC нема. А коли активуєте режим прозорості, він є, але не такий сильний, як раніше. Тобто раніше він був, зараз немає. Режим прозорості також еталонно працює. От я можу порівняти їх навіть з AirPods-ами. Там другими прошками, от класно, тупо класно. Технологічно є мультипоінт, додаток з різними налаштуваннями, типу адаптивного режиму шумодаву, який працює по геолокації, тобто він викупає, що ти вдома, він зробив там якусь прозорість, він викупає, що ти на вулиці, він зробив максимальний ANC. Це працює у Sony вже дуже давно і воно прям дуже класно працює. Також є оця штука типу Find My Headphones, як у AirPods-ами, тобто ти нажав кнопочку і ти бачиш, де вони знаходяться. Тобто тут є також GPS якийсь модуль.
Але вони, напевно, не по GPS-модулю працює, якось по-іншому, але працює це, і це добре. Sony також дуже сильно пушить свій оцей 360 саунд, коли ти о, все чуєш, все класно. Я пару поколінь тому послухав, зрозумів, що це як цяцька класно, але для постійного прослуховування, ну, таке собі, ще плюс цю підписку треба оформлювати. Так що, ну, хочете, юзайте, хочете ні. Фішка класна, на постійній основі я би його не слухав. Bluetooth оновили, тепер тут 5.2, а не 5.0. По кодекам SBC, AAC і LDAC. Отож, якщо у вас є девайс, який підтримує LDAC, то, звісно, треба слухати саме з нього, бо тоді якість звучання буде трошки кращою. Ну і є отой фірмовий Ulshizer, який робить фігового звуку дуже якісний, який називається DSE Extreme. Працює він класно, і що це означає? Це от YouTube Music включили, там скільки, 256 бітрей, да? І він його, типу, там підвищує до максимуму. І це реально чутно. Це не якийсь, знаєте, такий софтовий улучшайзинг, коли все просто каверкається. Ні, тут воно працює і класно працює. Всі прекрасно знають, що у Sony WH-1000XM4 досить непогані мікрофони як для великих навушників, ЗНЦ, для вулиці, і з цим завжди було порядок. Ось так записує саме Sony WH-1000XM4 покоління. Давайте послухаємо, як записують 5-ті. А ось так працюють мікрофони в наушниках 5-го покоління. Я не можу сказати, що сильно щось змінилося, це все ж таки непоганий мікрофон був і в 4-му поколінні, тому це непогане рішення для тих, хто багато спілкується через свої гарнітури, використовує скайпи, зуми, да і в принципі ходить постійно в наушниках. Отож, можна брати. Зовсім нещодавно я познайомився з наушниками Soundcore Q45. До речі, огляд ось тут буде, подивіться, вони непогані за свої гроші. І що я хочу про них сказати? Вони живуть 65 годин і тепер, ось я дивлюся на ці Sony і розумію, що ті 30 годин, які гарантує виробник, ну якось мало. І 30 це ЗНС, 40 це БЗНС, ну коротше, знаєте, такий посередній результат. Але, буду чесним, я полазив по ютубах, по гуглах і знайшов інформацію, що все ж таки вони працюють більш. Вони працюють реально 50 годин від одного заряду без ANC, і це нормальний результат. Ругати я сильно не буду, а лише скажу, що тут нема швидкої зарядки. Ну так, нема. Заряджаються за 3,5 години, швидкої зарядки нема. Я казав, що нема швидкої зарядки? Її нема. Отже, друзі, що ми можемо сказати про WH-1000XM5? Це класні навушники з класним мікрофоном, класним дизайном, ергономікою, купою технологій і просто еталонним ANC. От просто еталонний. Якщо він не кращий в світі, то один з найкращих. Але, друзі, є і недоліки. По-перше, це 400 баксів ціна, це немало. І, по-друге, це трошки, але все ж таки гірше звучання в порівнянні з минулим поколінням. Але все ж таки це одні з найкращих великих лапухів ЗНС для вулиці, для щоденного використання, з класним дизайном, з усім тим, що я вже сказав. Коротше, я дуже рекомендую з ними познайомитися, так, не дешево, але вони того вартують. А ви особисто не забувайте про те, що триває війна, підтримуйте наших військових, підтримуйте всіх, хто бореться зараз з цими паскудами. І знайте, що кожна гривня – це один вбитий орк. Так що не забувайте про це. Слава Україні!